Народний депутат програв суд прем'єр-міністру України. Сьогодні адміністративний суд Києва відхилив позов опозиціонера Сергія Капліна. Депутат Ударєвець закидав Миколі Азарову те, що той вчасно не відповів на депутатський запит. Йдеться про звернення на ім'я прем'єр-міністра про зловживання службовим становищем одного з посадовців Кабміну. Рішення суду Сергія Капліна не задовольнило, і сьогодні ж він подав апеляцію. Ми вже подали апеляцію. Бо є просто порушення прямих норм. Прямих норм, записаних в законі України про статус народного депутата України. Закон визначає, що вони мають давати відповідь вчасно, в 10-денний термін і нічого іншого. Ні про який 30-денний термін мова взагалі не може йти в принципі.